Третє засідання першої сесії провели в Соколівській сільській раді. Тут зібралося 16 депутатів із 22. Розпочали із затвердження на посади старост сіл Карлівки, Миколаївки, Івана Благодатного, Димене та Вільного. Затвердження на посаду старост Карлівки, Ганицького та Дар'ївки. Я виношу знову ж таки пропозицію мою минулу. Це Любов Миколаївна Шевченко. До нас надходило багато звернень і записані люди для виступу. Шановні депутати, дайте нам можливість закінчити те, що ми почали разом із Любою Миколаївною. Вдруге депутати не змогли дійти згоди з головою сільської ради щодо обрання постійних комісій. Чому не були обрані ці комісії? Тому що не була, на думку депутатів, створена робоча група така, яка була потрібна, не розглянуті заяви депутатів, які подали в ті чи інші комісії свої кандидатури, і було якось в односторонньому порядку було створені ці групи. Тобто війшли люди, які більшість працюють в сільській раді, які залежні від сільського голови. Робиться узурпація, по суті, влади в одних руках, де сільський голова підбирає собі команду, яка буде керована, яка буде слухняна, тобто і буде робити те, що їй потрібно. Чому зараз ніхто не знає, для нас тайна і загадка, хто в яку комісію попадає? Сільський голова, за погодженням депутатів він висуває, я не проти. Ну зараз достатньо, чого мені за 8 днів на шаті не показали, хто в яку комісію, хто які комісії функції будуть виконувати. Функції помінялися, я сказав, не тільки бюджет убрав. Ми зараз потратимо кучу часу на те, щоб аналізувати положення по постійній комісії. Ви ж знаєте, що воно помінялося. Я теж це чітко ізучив. У мене пропозиції зараз всі побачать. І виборці, і люди, і громадськість. Як ми формуємо комісії? Давайте обговоримо ці комісії, ці питання, функції комісії. Хто куди йде, обговоримо, а потім будемо приймати рішення. Не виконують законодавчі норми посадові особи сільради не вперше, нарікають депутати. Зокрема, не відповідають на депутатські звернення та не оприлюднюють рішення сесій. Існує сайт ради, де повинні бути опубліковані всі документи, яким ми рада регламентується її робота. Тобто це регламент роботи ради, рішення, які приймалися, рішення, які будуть прийматися. Згідно регламенту ради, документи на розгляд сесії повинні депутатам роздавати за 8 робочих днів. Але ж ця норма також не виконується, документи роздаються там за 15 хвилин до початку сесії, тому більшість депутатів не має змоги вивчити їх і належно попрацювати. Внести правки до положень та прийняття рішення складу постійних комісій планують на наступній сесії 17 грудня. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.